Що робити двом журналісткам з Кропивницького, які після випуску не знайшли роботу, але мають надприродні здібності? Ми з подругою вирішили розслідувати міські легенди на замовлення. Та швидко з'ясували, що це місто приховує значно більше, ніж здавалося. А ось і перша за довгий час робота. Будинок з могильних плит, з яким відбувається щось дивне. І ми маємо з цим скоріше розібратись, а то клієнт гигнеться до того, як розплатиться. Знали б ми, що з цього всі наші проблеми тільки розпочнуться.